А? Так, давайте поговорим. Пошли с вами уже. Куда мы потеряли наших лидеров, ответственных журналистов? Вы там ховалися по лісу? Це не нормально. Ми там не можемо. Это провокация. Кто-то его сейчас ударил. Ой, извините. Что они говорили? Нормально, уже снайперы в окнах сидят. Точно снайпер? Снайпер? Да, ни хера себе. Да, с рацией, с рацией. С рацией снайпер. И более какие-то... Давайте, давайте, давайте.
знаешь, лезла, вылезла не в ту сторону, сиди, смотри. Саме в кількості 50 осіб почали штурм поліцейського кордону. Цей штурм був зупинений. Поліція застосувала сезогінний газ разом з тітушками. Я, на жаль, потрапив під дію. А де Федорович зараз ховається? Зараз формується штаб. Ми намагаємо, головне завдання – не допустити крові. Головне завдання – ми блокуємо, але ні в якому разі не вступаємо в зіткнення з міліцією. Хто хто вступає в зіткнення, хто сюди прийшов з молотком, з топором, з сокирою, дрючком, зломом, з газом, з ким це провокатор, ми його тримаємо і видаляємо з Майдану. Так ми робили в 2004 році, так ми робили. Нічого не допили. Де Федорович ховається? Завтра. Де Федорович, скажіть? Федорович де? Федорович. Звідки він знає, де Федорович? Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у Божій сторонці. Душою тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що